Після дослідження поліетиленового пакету спецслужби у ньому знайшли 3 учбово-імітаційні патрони, 2 електродетонатори, 2 корпуси бойової гранати F1, 1 підривник до неї та 176 набоїв до автомата Калашникова калібру 5,45 мм. Зброя наразі вилучена та знаходиться на експертному дослідженні в МВС. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.